Для того, аби вижити у період локдауну, українським музеям доводиться переходити в режим онлайн. Деяким музеям вдається домовитися з компаніями, які безкоштовно розробляють 3D-тури, та завойовувати нову аудиторію. На жаль, не всі екскурсії піддаються веб-адаптації, та й не всі українці готові за це платити. Тож, що буде з українськими музеями далі? Дивіться у сюжеті. У музеї історії туалету нині ні душі. Черговий локдаун зачинив на замок усі заклади культури. Більшість музеїв продовжують переводити свої виставки в онлайн. Проте це зовсім не прибутково. Директор музею історії туалету Юрій Могильний пояснює, що більшість українських музеїв є неприбутковими, а за період локдауну стали ще більш збитковими. Спочатку минулого року заклад відвідало удвічі менше людей, ніж у 2019-му. Основний прибуток мали від шкільних екскурсій та екскурсій для іноземців, які ще й не скупилися грошима на сувенірну продукцію. А з локдауном це стало неможливим. Єдиний спосіб завоювати аудиторію – це онлайн. Екскурсію можна провести, але це трошечки не те, тому що жива екскурсія – це зовсім це як театральна вистава. Подивитися її на екрані, подивитися вживу, тому якось в цьому сенсі не бачимо. Проте працівники музейної сфери переконані, що кризовий період – це час для пошуків нових рішень. Ба більше, найвідоміші музеї світу уже давно пропонують веб-екскурсії. Впродовж року ми, наприклад, в мистецькому арсеналі кардинально поміняли свій підхід до онлайн-програмування. Ми робили дуже багато онлайн-подій і ми експериментували. Тепер у нас кожна виставка супроводжується 3D-туром, тепер у нас безконтактний аудіогід. Ти можеш його просто з телефона скачати QR-код і послухати аудіогід безконтактно. Керівниця публічних комунікацій мистецького арсеналу Тетяна Пушнова пояснює, що більшість українських музеїв не мають достатнього фінансування навіть на свою основну діяльність, не говорячи вже про кошти на діджиталізацію. Тому перший аудіогід для мистецького арсеналу безкоштовно записали друзі. Деяким музеям вдалося знайти компанії, що прагнуть підтримувати культурні ініціативи, і безкоштовно записали 3D-тури. Часто музеї панорамні світлини експонатів розміщують на спеціальних ресурсах. Сьогоднішнього дня будемо входити в музейний портал, до всього безкоштовно навіть, на Easy Travel. Всі експонати наші представлені, експонати, періоди англійською, українською, російською мовами. І ми за це плату не беремо, тому поки що ми не бачимо можливості на цьому заробляти. Знайти якийсь спосіб заробити на онлайні важче. Ми, наприклад, всі свої онлайн-програми робимо безкоштовними. У нас було багато проєктів в 2020 році, і ми не монетизували їх. І зараз ми плануємо залишитися в цій точці. Проте в Україні є музеї, які все ж таки користуються монетизацією. За онлайн-екскурсію вони просять зовсім невелику суму, наприклад, 10 гривень. Але через те, що онлайн не обмежений часом та територією, аудиторія розширюється, а кількість відвідувачів зростає. Для розвитку музейної справи, як і для всього, в період карантину головне – винахідливість, якої українським працівникам культури точно вистачає. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».